Артеме, хотіли би от почати розмову безпосередньо от про те, з того почати, що згадали щойно, що моя колега щойно згадала про ось ці ПВК білоруські і тих деяких найманців, імовірно, білоруських, які могли бути на території України. Тому що ГУР спростувало, що немає військових білоруських, але це не спростовує той факт, що можуть бути громадяни Білорусі завербовані в ПВК. Так, да, щодо тієї бригади, про яку вчора казали, ну це точно неправда, тому що там сталася помилка, тому що на шароні написана Вітебська бригада. Але російські війська, використовуючи радянську систему назв бригад, і по факту це військова частина 38-го окрема мотострілецька бригада. І вона базується в Амурській області, але вона просто по-старому називається Вітебська. Тому там ніякої так, зради немає, все просто помилка по шаврону. Дуже важливо дійсно пояснити всім українцям, всім глядачам цей момент. Дійсно, білоруських військових немає на території України. А от з приводу ПВК, що ви можете сказати, з приводу тих найманців з території Білорусі і з приводу тієї ПВК, яку раніше, попередньо, ще на початку цього року, от говорили про неї всі ЗМІ, про те, що в Білорусі створюється окрема ПВК. Так, ну я думаю, це просто пішла мода на ПВК, коли звичайна армія нічого не може зробити. Вони роблять якісь такі новомодні проекти, щоб показати щось своєму населенню. Ми досліджували це ПВК, і у нас там мовний є інформатор, який нам передав дані білінгового зв'язку, і як переміщуються люди. І там видно, що вони просто сидять на полігоні і нікуди не ходять. Але там також на полігоні була людина, яка їздила в Москву. Тобто, це більше схоже на проект, який курується Москвою для того, щоб в ЗМІ показати, що готується наступ з Білорусі і знову розкрутити цей ПСО. Тобто я не бачу ніяких там сильно ризиків від тієї ПВК. Тобто це просто новомодна штука і все. Пане Артема, ваше агентство робило розслідування про ось ці ПВК білоруські, тобто начебто про те, що Лукашенко почав своїх вагнерівців організовувати і ними могли стати співробітники гард-сервісу. Що вам, зокрема, відомо про те, як вербують, кого вербують і, можливо, про яку кількість іде людей, які хочуть затягнути до цієї ПВК? Да, там були новини, там були прописані умовно, яка зброя у них туди буде найматися, які там характеристики мають бути і що мають робити ці люди. В основному їх туди заманюють грошами, тому що там писали про зарплату близько 3000 євро. І тому там можуть бути як і звичайні люди, так і колишні там співробітники органів. Ось, вони базуються там на одному полігоні, і вони, в принципі, сильно туди звідки нікуди не виїжджають, і там проводять тренування. Ось, чогось цікавого про цю бригаду сильно немає. Тобто це просто медійна історія більше. Зрозуміло. От зараз, коли про ПВК «Вагнер» говорять, то часто ми згадуємо про те, що вербують туди засуджених із Російської Федерації. У білоруській ПВК, ну, за вашими даними, буде використовуватись така практика? Чи все-таки поки мова йде про фінансово мотивованих громадян? В основному фінансово мотивованих громадян, ми там не бачили людей з тюрми чи звідки ще. До речі, з приводу ув'язнених також з'явилася напередодні інформація, що є загроза, що російське командування буде примусово або умовно примусово залучати уже українських громадян ув'язнених, які перебувають на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях. Скажіть, наскільки ця загроза є велика і чи підтверджуються ці дані за вашу інформацію? Я насправді чув тільки те, що ви казали. Ну, я думаю, це більше історія також часткової ПСО, щоб полякати людей, яких тут, наприклад, родичі є, і що їх відправлять на фронт, а не будуть просто обмінювати полонених. Ось у них там, в принципі, їх вистачає поки що ще полонених. Їх вже так не так багато залишилось. Там була ж інформація, що там відсотків 70 вже загибло з тих людей, а ті, хто залишились, вони повернулись назад у Росію. Тому ось, напевно, це все.